Звісно, воно на організм це все сказується, тому що привикнеш до цього времени, потім переведеш, знову треба до нього привикати. О, ну, що раз переводять, то треба переводити його. Такі. Ну, желательно, звісно, щоб воно було стабільне це время. Уже перевели, значить, щоб воно було таке, а так, звісно, цей дуже сказується на організмі. А як, яким чином сказується на? Ну, як, вроді таке недомагання, не, вроді як не доспав, усталость така, от все отаково. А? Ні. Чому? Ну, а потому что это ни к чему совершенно. Всю жизнь живу и всю жизнь думаю, зачем это сделали. Это глупо, абсолютно глупо. Ни к чему. Это время, то, что мы вроде бы этот час экономим утром, мы его теряем вечером. Это точно так же летом. Так что я считаю, что это ни к чему. А на вас якось впливає це переведення? Ну, за всю жизнь привыкла уже. Смиряешься, как со всем остальным. Я думаю... Лучше перевести, уже, уже привикли. А хто молодий, то тим більше. То ви те, що переводите. А якось на вас це ніяк не впливає негативно? Уже не впливає. Да, хорошо. Загалом я не впевнений, що це потрібно, є потрібним, але зазвичай є такі, тому можливо. А як на вас це впливає? Ніяк. Не помічаєте? Я цього не помічаю, що на годину раніше, на годину пізніше, тому різниці загалом для мене немає. То організм легко призвичає? Так, звичайно. Не знаю. Ну, а вам особисто подобаються такі практики? Всегда переводили. Тобто вже привикли, втягнулися в це. А на організм не впливає це негативно, от, пристосування? Та ні, ну перший день, звісно, звісно, тяжело, а потім привикаєш, все нормально. Я вважаю, що недоцільно. Я так, ну я не знаю, вже привикли до одного часу та й. А то переводити для дітей погано тоді, як для малих і в садики, і в школу дітям теж. І мені кажеться, що воно ролі не грає. І негативно впливає, так, постійно? На організм дітей і зрослих теж так. Ви знаєте, для мене недоцільно. Тому що треба, ви знаєте, дуже рано темніє. Так. І за цього не доцільно. Темряві вже додому повертаємося. Звичайно, з роботи по темряві повертаємося. Да? Ви знаєте, як я вважаю, що це, в принципі, стрес для будь-якого організму. Якщо взрослому чоловіку тяжело к этому привикати, то можете представити, як ребенку. Но зимнее время – это еще ничего, как бы, а весной очень-очень тяжело перестроиться. Ну, если по европейским, если мы так тянемся в Европу, по европейским стандартам, всегда это переводили, пусть переводят. Но я считаю, что, в принципе, лучше не надо. Это до одного часу так? Да, да. Для здоровья это очень-очень тяжело. Годинник, а по поводу годинника, тому сказати, що на мене нічого не влияє, що раніше люди встають, видно, і пізно лягають, наприклад, з роботи йдуть, то це хорошо. На вулиці видніше, чи дитину з садика забрати, чи школи дитина приходить, то це удобно, що час переводять, наприклад. Та, в принципі, не впливає одинаково, що так, що так. А чи доцільно взагалі робити ці переведення? Якась економія? Ні, немає. Я так думаю, що ні. Ні. Ми проти. Воно ж не гра на якої ролі. Ми пенсіонери, так що нам все рівно. Я в це время вважаю, що це неправильне рішення. А чому ви так вважаєте? Ну що, люди вже привикли до цього времени. Як було раніше віками, так воно повинно і залишатися. Мені неудобно, тому що моїм дітям буде неудобно. Я буду обратно привикатися к этому же времени. І мені хуже буде для них, а не для мене. Дети привыкли к этому времени, а будут переводить это хуже. Это обратно будет ночью недоспанные, дети будут постоянно плакать, не будешь знать, какой к ним подход найти. И хуже будет для них, а не для меня. А тебе подобается рано прокидаться? Да. А в котрі ты прокидаешься? Когда утро начинается.